за наказом начальника Головного управління Національної поліції в Чернігівській області особовий склад з 26 листопада переведений на посилений варіант несення служби. У населених пунктах Чернігівщини збільшена кількість автопатрулів та патрульних нарядів, екіпірованих належним чином і засобами. Також залучені службові собаки, активізовано патрулювання у нас на дорогах в напрямках міжнародних пунктів пропуску. Жодних заходів щодо обмежень прав і свобод громадян не застосовується і не здійснюється. У зв'язку з прикордонним статусом нашої області поліція радить громадянам мати при собі документи, які засвідчують особу. Особливо це стосується випадків, коли ви від'їжджаєте до прикордонних районів. Також просимо бути пильними, якщо помітили невідомих осіб або предмети вибухонебезпечні, або невідомий предмет, то зразу телефонуйте до поліції або до інших правоохоронних органів.